Святіший патріарх Філарет передав сьогодні президентові Порошенку звернення до Вселенського патріарха Варфоломія про створення власної української автокефальної помісної церкви. Його підписали усі архієреї Київського патріархату. Україна є і буде. А раз Україна є і буде, то цій Україні, щоб вона була державою, повинна бути церква, духовна основа. Тому ми і боремось за те, щоб українська держава мала цю духовну основу. І ми дякуємо вам, що ви такий президент, який поставив за мету досягти, так і досягнете. І ми молимося за це і віримо в це, що це станеться. Константинополь досі визнає лише Українську православну церкву Московського патріархату. Київський патріархат багато років тому, розірвавши зв'язки із Москвою, визнання досі не отримав. Так само, як і інші українські церкви. В ОПЦ КП вважають, що зараз, як ніколи раніше, є усі підстави очікувати позитивного рішення Вселенського патріарха щодо автокефалії для православної церкви в Україні. Петро Порошенко висловив сподівання, що Варфоломій може ухвалити рішення до 1030-ї річниці хрещення Русі, тобто вже цього літа. Я думаю, дуже багато років мільйони українців мріяли про те, щоб Господь послав нам нашу об'єднану православну помісну церкву. Дехто втратив надію, дехто продовжував вірити. Божа допомога дає мені зараз підстави стверджувати, що ми близькі до отримання Томаса на автокефальну помісну церкву, як ніколи. Нагадаю, президент наголошував, створення Української церкви зовсім не означає, що вона стане державною, а віряни і далі матимуть змогу ходити до тієї церкви, яку обрали незалежно від патріархату.